зупинився. А повісно не зупинився, ми його їхали за ним просто. А за що за ним? За те, що воно працює. Не працює, не питається, не під'єднане, не працює. Процес під'єднаний, але щось не працює. Світлові приводи не працюють. І ви рішили чоловіка покошмарити? Ні, ми зупинили, просто ліха їхав, ліха їхав дуже з прицепом. Ліха дуже їхав. Остановили сказати, що в мене робота є. Зробили, щоб він зробив щось. На бараву розказує, що продукти возить людина. Ну, займається волонтерствами, то все все. Ні, ні, у нього магазин. А, ну, яка різниця, ну, так би. Так, зробіть, будь ласка, щоб працювало у вас. Я вас почув. Да, тому що якщо ви в бураву, я ж розумію, що ви по темному їздите. Ні, то по темному стараюсь не їздити. Бо ви ж бачите, рано виїжджаєте. Рано виїжджаєте. Щоб ви не наражали на безпеку, ні, рано. 7 утра. 7 утра виїжджаю, так що я вас почув, зроблю. Просто если останавливают полицию, останавливаются так, чтобы не создавать никому пробку. Без порушень правил дорожного руху. Добре. Добре, зробіть тут. Хорошо. Да, все добре. В общем, отпустили водителя. Я так понимаю, водителя не работало на прицепе стоп-сигналы. Стоп-сигналы? Взагалі нічого не працювало на прицепе. И человек с деоккупированной территории. Вот так лояльно товарищи полицейские сошлись на том, что сделали зауваження устное. И він поїхав. Якось так.